коли були тут росіяни, то вони більше всього там вивозили, звісно, техніку сільхоз, забрали у громадян автомобілі, зерно вивозили, битову техніку забрали. Ну, дуже багато чого забрали, там по хатам ходили, там, навіть там свиней навіть забрали громадян, там до себе там їли, чи що вони з ними робили. Ну, так. Ні, ні разу, ні. Та й наблюдати пулю отримати, зачем?